Зараз ми прийшли на озеро Гарячко. Щойно розповідали майбутнім інвесторам ЖК «Традиція», що тут є таке чудове озеро Гарячко. І спеціально для цих майбутніх інвесторів, може вони передумали вкладати гроші в ЖК «Традиція», щоб вони побачили дійсно, що відбувається в нашому районі. Оце озеро Гарячко. На всіх картах воно позначено як озеро. Але подивіться, що відбувається. От йде постійно злив, зали невідомого походження. Ну, я так розумію, що з давніх ТЕЦ. Але що там знаходиться? Які там став забруднюючих речовин? Потім ви бачите, що відбувається на березі. Подивіться, піна. Потім вся ця вода, якщо її так можна назвати, весь цей ґрунт, він зливається на сусіднє озеро, озеро Прірва. Ви бачите, кадри ми там теж знімали. Качки тут, ви бачите, качки, чайки, вони виживають. Але раніше тут було дійсно чудове озеро. Зараз його немає. Озеро Гарячка, а карти, кадри перед цим були спрямовані на Мордор, так званий в народі. І цей Мордор знаходиться десь 30 метрів від цього озера, від цього екологічного лиха. Дуже цікаво те, що це на всіх картах, де ми не були, в кабінетах можновладців, позначено як озеро. Це озеро Гарячка. Воно позначено, має назву озеро Гарячка. І тим не менше, ви бачите, що відбувається з цим озером. Це природна водойма, яка позначена на карті. Воно знищується. Жодного еколога ми тут не бачимо, жодної інспекції ми не бачимо. Тому, коли нам кажуть, що природна водойма, яка позначена на карті, і зараз народ її прозвав озеро Качина, що вона нібито не існує, вона існує. Вона існує у нас душі. Громада за неї бореться. Бо у вас на картах обозначено озеро Гарячке. Ви, незважаючи на те, що воно позначено на картах, робите, ви його знищуєте. Тому дайте нам захистити наше озеро Качина. І припиніть робити те, що зараз робиться з озером Гарячки. Припиніть ошукувати людей, які тут купують квартири і не знають, яке екологічне лихо їх очікує. Новий метод боротьби з зольними бурями. І теж, як бачите, жодного інспектора немає. Жодного депутата, немає контролюючих органів, нікого немає. А це природна водойма, це озеро Гарячка. Зараз ви побачили, звідки беруться зольні бурі, тому що ми зараз підійшли прямо в серцевину
джоловідвальника. І бачите, якщо трішки згорнути землю, то піднімається те, що піднімається. Тому, наскільки ми зрозуміли, зараз підходили до робочих, от такі машини тут курсують щодня по 4-8 машин і виливають бочки. А зараз, якщо от камера буде сюди наведена, ви побачите, оце і є озеро Горячка. Оце те місце, куди нам пропонують йти відпочивати Галина Васильівна, керівник еліта-центру постраждалих. І вона каже, що чудове озеро, от воно, Галина Васильівна, дивіться, оце озеро Горячка. І от саме із-за цього виникають зольні бурі на нашому районі. Саме із-за цього громада б'є тривогу, що тут екологічне лихо відбувається. Але влада на це не звертає увагу. Влада продовжує пічкати оці будинки. І всі ці люди, які опиняться в цих будинках, вони теж будуть страждати від цього жолобідвальника. Бо влада не реагує на те, що громада їй каже. Ми, влада байдуже до наших проблем, вона байдуже до того, що нам нема чим дихати тут. Нам нема куди відводити дітей. Де тут будуть діти відпочивати? В золовідвальнику? Це не пісок, це зола, це жахіття, це екологічна катастрофа, екологічне лихо. Ми чули на прес-конференції, яку давав еліта-центр постраждалих в Укрінформі. І вони пропонували те, що можна тут чудово відпочивати, а озеро Качина знищити. Так от, шановні постраждалі від еліта-центру, ми запрошуємо вас до цього чудового озера, на цей чудовий берег, щоб ви тут відпочивали. Тут, бачите, немає шприців, які ви бачили на озері Качиному. Ну, от якимось дивом тут знайшли такі шприци. От це місце, де дійсно ви маєте відпочивати, насолоджуватися життям. Якщо ви тут відпочинете протягом 2 місяців, я думаю, що проблема еліта-центру буде вирішена в Києві назавжди. Тому бажаємо вам гарного відпочинку. І сідерничани вас запрошують сюди.